7» – це програма «Чоловічий клуб», під час ефіру якої заборонено перемикати канали. Ukrainian Combat Games, або це українські ігри єдиноборств, в Київському палаці спорту зібрали під одним дахом багатьох представників бойових мистецтв. На власні очі бачив, як це було, Вадим Шевякін. За моєю спиною чарівні білявки демонструють ось такі вигуки і бій з тінню у стилі карате. Вони зривають оплески, вони дуже небезпечні і підступні. Це Ukraine Combat Games. Головна спортивна подія року, принаймні так зазначено в моєму буклеті. Подивимося, скільки буде єдиноборств. Я точно знаю, що більше 10. І що саме із особливого і екзотичного презентують нам сьогодні ввечері. Більшість представлених єдиноборств – східні. Ви бачите показовий виступ з карате. Називається ката. Потім дівчата показують, що очікує на їх можливого суперника. Був один такий випадок, про нього писали в газеті. Він добре закінчився для мене, не дуже добре для хлопців, які хотіли спробувати. Ну, таке. Ну, в принципі, карате взагалі учить контролювати свої емоції. Тобто, якщо така, не дай Бог, в житті буде ситуація, коли треба за себе постояти, ми будемо небезпечними і морально, і фізично. А от в плані, коли в повсякденній житті ми завжди улипчиві, добрі і вміємо держати свої емоції в руках. У вас спеціально білявок набирають? Так. Да. Це наша фішка. А це боротьба лише на поясах. На перший погляд, менш брутальний вид, ніж більш звична для нас вільна боротьба. Спорт – це національна боротьба Киргизстана. Вона в Киргизстані вже по миру стала популярною, особливо в Азії. В Європу прийшла вже як 10 років. Ми участвуємо, їздимо на соревнования. Одні із лучших команд міра – Україна. То саме головне – бросити суперника на лопатки два періоди, два рази бросити і виграв. А тепер ще трохи дівчат. Каратистки без зброї, ці з шаблею та палицею. Причому в ушу, яке ви, власне, і бачите, враховується кількість дій за секунду. Шаблюка аж ніяк не козацька. Вона має бути пруткою і дзвеніти при різких рухах. Щойно у перерві між боями я виходив із залу і бачив, як зовсім малі діти стали одне напроти одного і такі хі-я-хі-я машуть руками, ногами. Власне, ось цей турнір – це гарне посіб'я для молодих батьків. Якщо ви розмірковуєте, на яке з єдиноборств або на який спорт віддати дитину, тут дуже великий вибір. Показові виступи на Combat Games змінювались титульними змаганнями з дуже контактних видів. На ваших екранах кікбоксинг і фул-контакт, мабуть, найтрадиційніший для України з представлених мистецтв. Хоча муай-тай, бойове самбо та фрі-файт у нас теж непогано культивуються, і тут теж були титульні змагання. Усі ці види фундаментальні для боїв ММА. Усі вони часто висвітлюються у чоловічому клубі. Суто мене тут більше цікавила екзотика. Дивна річ, прямо за моєю спиною вже десь півхвилини сумоїсти не можуть визначити найкращого. Тут просто потрібно виштовхати будь-якою ціною за коло свого суперника, і здебільшого це відбувається дуже швидко. Спортсмени посипають одне одного сіллю перед сутичками, щоб очиститися. Вони танцюють ритуальні танки, це все традиції, японські традиції сумо, яким понад 2000 років. Наприклад, зараз на ваших екранах танок, який допомагає з родючістю, виконує його сумоїст з палицею від стрілецького луку. Оплески і інший танок від чемпіона. Перший в рейтингі, він ежегодно танцює цей танець, якби розказує тим, що от я побідив, я виграв. На питання, чи допомагає сумо на вулиці, Сергій посміхнувся і сказав, що до нього ніхто і не чіпляється. Це логічно, а от що дивує, вони розсипають сіль перед сутичкою. У нашій культурі розсипати сіль до нещастя, в японській – до очищення. Кілька сутичок і запросили усіх охочих кинути виклик сумоїстам. Вийшов ось такий дебелий пан. Тут в сумо не обов'язково великий, значить, він виграв. Техніка, може бути, і я проігрував, і дуже маленьким суперником. Тут
10 секунд надо придумать, быстро не перегореть, придумать технику, тактику и выйти и доказать, что ты лучше. Антон мав 5 спроб, але у підсумку усі швидко стали невдалими. Він каже, що займався деякими бойовими мистецтвами, щоправда, не сумарно. Думаешь, ребята крупные, неповоротливые? Вот сейчас его возьму и брошу. А на самом деле там вот за прослоечкой жира скрывается серьезная мощь. Чи взяти хлопців киян, які танцюють капоейру? Щось подібне можна побачити влітку біля станції метро Хрещатик у Києві, коли молодики збираються докупи і бавлять перехожих брейк-денсом. Брейк пішов саме від капоейри, і бразильське мистецтво потребує куди більшої фізичної готовності. Просто дивіться. Але от питання, наскільки такий скіл може допомогти у бійці? В борьбе, в драке нужно быть подготовленным ко всему, не зная, что тебя ждет. Поэтому какие-то, конечно же, капоэра, она это тренировка для всего тела. Это полностью задействуются руки, корпус, ноги особенно, ну, постоянно в движении. И она развивает сильно координацию, ловкость, опять же, акробатику вы видели, ударная техника, ну все. И на сам кинец месседж девчатам. Займайтесь карате. Реально допомагає в ліжку така практика, тому що ну багато как людей... Как мінімум виносливість хороша і розтяжка. І скорость реакції. Вовремя среагувати і чисто партнера. Не дати становити. А що ваші хлопці кажуть? Ну і гордяться. Ну і зараз ми поспілкуємося і поговоримо про Ukrainian Combat Games. До нашої студії завітав Ілля Шевляк, голова спорткомітету України, та Іван Настенко, заслужений майстер спорту з джиу-джитсу, переможець всесвітніх ігор, кількаразовий чемпіон Європи. Ну і взагалі про його досягнення можна довго розповідати. Це окрема програма має бути якась. І спочатку, ясна річ, давайте от поговоримо про турнір. Щойно ми побачили сюжет. Чим відрізнявся взагалі, от чим відрізнялися ці от Ukrainian Combat Games від попередніх? Чи задоволені ви самі? Ми дуже задоволені. Ну, по-перше, дякую за запрошення в студію. Я перший раз у вас. Дякую. Мені надзвичайно приємно бути серед двома топовими ведучими в сфері спорту. І це, до речі, так само відповідь на ваше питання. От новела цих ігор, які відбулися буквально вчора. Іван Настенко, крім того, що він виступав в своїй програмі джиу-джитсу, він ще був і ведучим. На попередніх іграх були ви, а цього разу був Іван Настенко. Для нього це перший такий вихід на сцену. І відбулося це дуже, дуже, дуже позитивно, дуже гарно прокоментував всі бої. Що стосується самих ігор, дійсно вони відбулися вже вдруге в Києві. Ми дуже задоволені, тому що цей турнір, він присвячений саме нашим спортсменам. І це головна ідея проведення цього турніру з тим, щоб популяризувати спорт і популяризувати спортсменів, які представляють єдиноборство. Оскільки для них це мотивація. Коли збирається весь зал, коли люди приходять, шанувальники єдиноборств, підтримують своїх улюбленців, коли вони відчувають таку підтримку, це мотивує їх до подальших перемог. Поєдинки були досить високого рівня, про це, мабуть, скаже Іван, він бачив всі, він коментив всі поєдинки. У нас була пряма трансляція не лише на Україну, а на 10 країн, і ми розглядаємо, що це такий перший крок до переходу в формат вже міжнародного турніру або, принаймні, міжрегіонального. Іване, які враження у тебе залишилося? Мені здається, що для аудиторії це дуже зручно, насправді. Кікбоксинг, тайський бокс, там карате, ну тобто види єдиноборства, які близькі між собою, і для людей, яким цікаво одне, в принципі, їх може десь чіпляти і інше, і з'являтися зацікавленість. От який у тебе такий післясмак залишився? Формат Ukrainian Combat Games оставив, як завжди, шикарне впечатлення. І в этот раз я знаходився именно непосредственно очень рядом, прям с рингом, с татами, где ребята дрались, и бои были настолько зрелищные, эмоциональные, жесткие. Могу... Тобто це були не тільки такі виставкові, показові поєдинки, так? Ні, там спортсмени настолько
переживали, по ним видно было. Например, в фрифайте спортсмены сами были в шоке от того, бой продлился 3 секунды. Просто ребята вышли на ковре, они выступали, и буквально только прозвучал сигнал рефери, спортсмен кинулся на своего оппонента, и тот на встречном ударе его и, скажем так, потушил. А тот пришел в себя, судья начал отчитывать, и он сам был в шоке. Второй спортсмен был в шоке от того, что как? Ну, просто киокушинкай карате очень жестко показали. Это был заключающий поединок в рамках Ukrainian Combat Games. Настолько жестко и сильно ребята работали, тем более, что первый раунд, 2 минуты, они отпрыгали ничья. И потом еще дополнительное время, и ребята выложились по максимуму. Тайский бокс, все спортсмены, боевое самбо, сумоисты порадовали. Так сказати, самоїсти завжди вміють робити шоу. Да, так. Да, да, да. Яскраві такі пупсики великі. Ілля, скажіть, будь ласка, от ці всі види спорту, вони є не олімпійськими, так? Є все-таки якесь, люди розрізняють так, олімпійські, не олімпійські. Є якесь упереджене, можливо, когось ставлення. Що б ви хотіли от висловити як головний меседж з приводу тих видів іноборств, які ми побачили, які поки що не входять до олімпійської програми, але є вкрай видовищними? Ви знаєте, завжди буває так, що сьогодні це не олімпійський вид спорту, а через якийсь період часу він стає олімпійським, входить до олімпійської родини. У нас немає розмежувань, чи це олімпійський, чи це не олімпійський. Це спорт. І своєю роботою спортсмени це доводять. Вони, починаючи з малого віку, тренуються і все своє життя присвячують своїй улюбленій справі. І це не важливо. Чи не олімпійські, чи олімпійські, вони викладаються, вони кров'ю і потом досягають високих результатів, славлять країну, завдяки їх результатам піднімається український прапор, звучить український гімн. Повертаючись до вашого попереднього питання, яка ще була новела, як ви знаєте, наступного року відбудуться всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту, це фактично наша олімпіада, яка проходить так само раз в 4 роки. І цей турнір так само UCG був використаний як майданчик до підготовки найбільшої події 4-річчя з неолімпійських видів спорту, оскільки по тим видам, які представлені в програмі, в нас змагалися спортсмени-ліцензіати на всесвітні ігри, які відбудуться в Вроцлаві, зокрема сумо, зокрема тайський бокс. Ми повертаємося до нашої студії, наші гості. Ілля Шевляк, голова спорткомітету України, та Іван Настенко, заслужений майстер спорту з джиу-джитсу. Ілля, от якщо говорити про всесвітні ігри, це от така собі олімпіада для неолімпійських видів. Буде вона влітку в Вроцлаві, але набагато менш про ці змагання відомо, хоча вони відбуваються регулярно, так, набувають популярності, але все-таки, ну, порівняно з олімпіадою, дуже велика різниця в популяризації. Що ви скажете тим людям, от, які, можливо, скептично до цього ставляться? У нас вже є ліцензії в багатьох видах, і не одна ліцензія. Тобто Україна буде добре представлена, як зазвичай. Як зазвичай, Україна завжди входить в десятку найкращих. На попередніх всесвітніх іграх, які відбулися в Колумбії, Україна посіла 7-е місце. На попередніх до Колумбії, на Тайвані, Україна була 6-та. Тобто ми входимо, завжди входимо в сімірку найкращих країн світу з неолімпійських видів спорту. Більше того, у всесвітніх іграх беруть участь понад 100 країн. Наприклад, в Колумбії було 109. Про програму трошки розкажіть, що там є? Представлені і єдиноборства, представлені і ігрові види спорту, зокрема там пляжний гандбол. Дуже видовищні види спорту, які цікаві для глядача. Дуже сподіваюся, що український глядач, дякуючи першому національному, зможе побачити і змагання, виступи наших спортсменів, їх досягнення. Буде представлений пауерліфтинг, який буквально ребята повернулися з чемпіонату світу, завоювали найбільше, прекрасно виступили. Чоловіча збірна посіла 1-е місце, жіноча 3-е місце. І здобули найбільше ліцензій, в них 10 ліцензій на Вроцлав. Ну, як ви знаєте, Лариса Соловйова – це найсильніша жінка планети, яка встановлює рекорди на кожному чемпіонаті світу, а на наступному б'є свої ж рекорди. Власні рекорди, так. Да. Іване, у мене запитання до тебе трошечки
відволічемося від всесвітніх ігор та від Ukrainian Combat Games. Ти заслужений майстер спорту джу-джитсу, але ще ти, здається, майстер спорту міжнародного класу з фітнесу. Дуже цікаве поєднання, насправді, особливо після сюжету про кросфіт, тому що ти поєднуєш і бійцівські якості, так, і у тебе все в порядку з фізичними кондиціями, здорове, красиве тіло. Яким чином ти все це поєднуєш і чи не закидало тобі? Ну, мовляв, що це таке фітнес? Ну, джу-джитсу, зрозуміло, це сувора бійка, але ну, фітнес. Як ти взагалі сприймаєш це? Фітнес до сих пор знаходиться в моїй житті, але вже не в качестві, я там виступаю як соревнуючийся спортсмен. В 2011 году я выиграл чемпионат Европы, и под этим как бы я подвел черту. Сейчас фитнес – это неотъемлемая часть моей жизни в качестве подготовки к джиу-джитсу. До 2011 года было очень тяжело совмещать это, но пришел я к этому, исходя из того, что для джиу-джитсу нужна хорошая база физической силы. И лучше, чем бодибилдинг, а фитнес является одной из частью соревновательной программы в Федерации бодибилдинга, я выбрал для себя фитнес, потому что он гармонично развивает тело. Также второй раунд соревновательной программы – это исполнение произвольной программы, где ты можешь выступить в качестве акробата, танцора, показать какую-то шоу-программу на сцене в течение 2 минут. И ты комплексно развиваешь свое тело. Не только накачиваешь экстремальную мышечную массу, но также ты и занимаешься растяжкой, занимаешься акробатикой, занимаешься какими-то хореографическими постановками. И вот в моей последней произвольной программе я делал акцент на 12 друзей Оушена, как мы помним, «Ночной лис» в исполнении Винсента Касселя проходил сквозь лазерные лучи. Вот я взял это за основу, и музыка там была шикарная, типа ограбление банка у меня было. Очень понравилось, судьи были в восторге, тем более я подготовил хорошо тело и подвел черту, заняв чемпіонства Європи. Ну, бачиш, і там артистизм, і у тебе вже зараз з'явився досвід зйомок у кіно, правила бою, які залишилися звідти емоції. Сподобалося, чи це важка праця? Это очень тяжело. Это абсолютно другая работа. Это подготовка шла около 3 недель, постановка боя. Причем мы надеялись, что мы будем снимать это пару секунд, стоп. Нет, а режиссеру настолько понравилось, когда он посмотрел наш поединок с моим помощником, что он сказал, снимаем все одним кадром. Все, и мы без остановки 1,5 минуты в клетке с ним лупились. И это было непросто, потому что, да, на соревнованиях ты выложился максимально, и ты победил, либо проиграл. А здесь ты выложился максимально, и тебе говорят, еще один дубль. А статист залез в кадр. Поехали. И вот таких у нас было дубля 3-4. Тем более, что ждали целый день, чтобы это отснять. Но море эмоций. Это было шикарно, круто. Я надеюсь, что еще будут такие возможности попробовать себя. Это шоу-бизнес. И у нас мало чего залишается. Илья, хотелось бы от вас уже после Combat Games все-таки почути якісь прогнози на всесвітні ігри, повертаючись до тієї теми, буде Вроцлав, буде Польща, все-таки близько географічно, немає акліматизації. На що ми будемо розраховувати цього літа? Я сподіваюся, що трансляція на нашому каналі буде, тож вболівальникам буде кого підтримувати. І все-таки про наші медальні шанси, будь ласка, Ілля. Ну, ви знаєте, такий комплексний підхід Ваня дозволив йому у 2013 році стати чемпіоном всесвітніх ігор в Колумбії з джиу-джитсу. Ваня дуже готується до ігор в Вроцлаві. Тому, ви знаєте, в спортивному житті якось не люблять говорити про прогнози. Але я дуже переконаний, дуже вірю в те, що ми будемо всі разом вболіваючи за наших спортсменів, їх підтримувати, і в нас будуть дуже хороші результати. В тому числі дуже щиро вірю в те, що один з золотих медалістів всесвітніх ігор, які відбуються в Вроцлаві, сидить за цим столом. Ну що ж, дякую вам. Хотілося, щоб так було. Ну, давайте не будемо забігати наперед. Дійсно, прогнози справи невдячна. Побачимо. Головне, щоб без травм пройшла підготовка 100%. І в оптимальній формі вдалося підійти до змагань. Дякую вам за те, що завітали до нас сьогодні.